А ви бачили, як Олег Скрипка. От, будь ласка, подивіться на екран. Як Олег Скрипка використав е, герб Гомославної церкви України, наш герб ГЦУ, герб Гомославної церкви України, е, наш канонічний символ, наш священний символ використав для свого фото. Це ж він використав для того, щоб відбілити свою репутацію за рахунок Гомославної церкви. Я закликаю всіх скасовувати це. Якщо ви це побачите, обов'язково ставте дизлайк, поскаржитесь.